партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, Оксана Ковалковська. Сьогодні 12 липня – День Петра і Павла. До цього свята готувались у народі заздалегідь. Білили хату, прибирали у дворі, вішали рушники на стінах. А якою погода буде 12 липня, ми зараз дізнаємось. Привіт, мене звати Олег, я сьогодні прочитаю погоду на 12 липня. По області – хмарна погода. Часом дощі, місцями сильні грози, подекуди град, під час гроз порив та шквал, вітер західний, температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, вдень 20-25 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм родичам і друзям. Доброго дня, погода на 12 липня по місту. Хмарна погода, сильний дощ, гроза, град. Під час гроз, порив та шквал, вітер західний, температура повітря вночі 12-14, вдень 21-23 градуси тепла. У народі існують прикмети. Якщо на Петра буде спекотно, на Різдво буде морозно. Якщо на Петра падає дощ один, буде непоганий урожай, два – добрий, а три – багатий. Отож, бажаю вам лишень хорошої погоди. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.